Партнер програми – магазин охоронні системи та фірма «Аурас». Важливих надзвичайних подій, які відбувалися в Рівному та області. Далі в ефірі звати мене Катерина Ярова, і ми розпочинаємо. Під виглядом держлотереї приховували підпільний гральний бізнес. У місті Сарни підприємці налагодили протизаконну діяльність на гральних автоматах. Поліцейські Сарненського відділу поліції спільно з працівниками управління захисту економіки призупинили роботу закладу. Під приводом продажу державних лотерей умілі підприємці облаштували протизаконний гральний бізнес. Цей заклад працював у Сарнах тривалий час, і один із відвідувачів поскаржився в органи. Адже окрім талонів лотереї, тут надавалися послуги грального бізнесу та за допомогою комп'ютерної техніки і спеціальних програм-симуляторів. У приміщенні на момент приїзду слідчо-оперативної групи знаходилися адміністратор та один із відвідувачів. Молодий працівник закладу жодних документів правоохоронцям надати не зміг. Правоохоронці вилучили 11 моніторів та 10 системних блоків. За даним фактом відкрите кримінальне провадження за частиною 1 статті 203 «Заняття гральним бізнесом». Це провадження вже не вперше в поліцейських. Саме на цей заклад у червні цього року оперативники документували незаконну діяльність. Правоохоронці проводять досудове розслідування і мають встановити організаторів цього грального бізнесу. Синівська лють. У Рівному хлопець порубав автомобіль свого батька. Усе через те, що машина дісталася у спадок не йому, а брату. Хлопець добряче випив та пішов на вулицю із сокирою в руках. Чим добряче налякав перехожих. Подія трапилась учора ввечері близько 10-ї години. Прибувши на місце події, патрульні разом з працівниками Державної служби охорони виявили правопорушника, який розтрощив два вікна автомобіля. Як з'ясувалось пізніше, автомобіль належить його батьку. І він тримав на руках сокиру. Хлопців у стані помітили перехожі та викликали патрулів. Ніхто не знав, що молодика на думці далі. Якщо батько напише заяву на сина в поліцію, той може понести суворе покарання. 24-річного рівнянина, який, крім автомобіля, ще встиг пошкодити собі руку, патрульні освідували на алкоголь, результат 1,10 проміли, а після того, як йому надали допомогу медики, передали слідчим для з'ясування усіх подробиць пригоди. У Рівному цієї ночі була масштабна пожежа на вулиці Соборна. Горіло приміщення для зберігання речей домашнього господарства. Вечірній переполох у Рівному на вулиці Соборна спалахнуло приміщення. Рятувальники кажуть, люди там зберігали речі домашнього господарства. Вогнеборці переживали, щоб вогонь не перекинувся на сусідні приміщення, адже масштаби пожежі з кожною хвилиною збільшувалися. Три пожежні автоцистерни, які виїхали на місце надзвичайної події, за півгодини вже впоралися із завданням. Ніхто з людей та особового складу не постраждав. Що спровокувало займання, поки невідомо. Племінник підговорив друзів та скоїв розбійний напад на родину. Усі четверо нападників встановлені та ризикують опинитися у виправній колонії суворого режиму терміном до 15 років. Кримінальне провадження щодо розбійного нападу на родину у селі Кухіцька Воля, що в Зарічницькому районі, уже направлено на розгляд суду. Ця історія сталася ще у травні цього року. Слідчі знайшли достатню доказову базу, що саме троє жителів Одеської області та один волинянин причетні до зухвалого розбою. У травні цього року у селі Кухіцька Воля на місцеву родину скоїли розбійний напад. Це було четверо озброєних осіб. Вони серед ночі у масках та балаклавах вдерлися в будинок, зв'язали п'ятьох дітей та їх батьків. Дружині прострелили ногу, а чоловіка безпощадно били. Врешті, коли отримали наживу, покинули жертв і втекли. Загальна сума викраденого становила більше 29 тисяч доларів. Мордуючи господарку даного будинку, значить, вона наважилась віддати відразу 3 тисячі доларів США, після чого один з нападників, застосувавши пістолет як на даний час ймовірно травматичний, значить, здійснив постріл в ліву ступу, лівої ноги. Значить, після цього вона потрапила і доставлена, на даний час знаходиться в лікарні Зарічницького району. У поліції були відразу впевнені, що розбійний напад був скоєний групою професіоналів і, за попередньою інформацією, здійснений за наведеною схемою. Впродовж доби негідників вже було встановлено. Троє із зловмисників поїхали за місцем проживання автомобілем у напрямку Одеси. Там їх і спіймали. Ще одного затримали на Волині. Вік негідників – від 21 до 28 років.
років. Наймолодший серед них – волинянин. Це племінник потерпілої. Він і підмовив своїх однодумців напасти на родину. Усі четверо підозрюваних увесь цей час були під вартою. Справи за фактом розбою стосовно чотирьох фігурантів злочину уже скеровано до суду із обвинувальним актом. Відповідно до санкцій статті, хлопцям загрожує покарання від 8 до 15 років позбавлення волі. І на сьогодні у мене вся інформація. Більше важливих новин відслідковуйте на веб-сайті телеканалу. А якщо і самі стали свідком непересічних подій та бажаєте поділитися новиною, ми завжди раді співпраці. Попереду вихідні, тож проведіть їх у хорошій та приємній компанії. І до зустрічі в ефірі. Партнер програми – магазин охоронні системи та фірма «Аурас». Можете спати спокійно, якщо за ваш захист беруться професіонали. Перший у Рівному спеціалізований магазин «Охоронні системи». Ми здійснюємо реалізацію, монтаж та гарантійне обслуговування охоронно-пожежної сигналізації, пожежогасіння, систем доступу, відеоспостереження, засобів безпеки для захисту житла, виробничих приміщень, магазинів, офісів та банків. У нас працюють тільки кваліфіковані спеціалісти з багаторічним досвідом. Спеціалізований магазин «Охоронні системи». На безпеці не варто заощаджувати.